Вибуховий ранок в Білгороді. Близько 8 ранку місто начебто було під обстрілом та працювала протиповітряна оборона. Міноборони РФ заявили про збиття 10 реактивних снарядів РМ-70 «Вампір». Уламки пошкодили багатоквартирні, приватні будинки та автівки. І та сторона, блін. Один з прильотів стався поблизу Білгород-арени. Внаслідок цього на арені вибило вікна та сильно пошкоджено деякі приміщення. Жалко, це невозможно зробити арену. Жам до сліз, чорт возьми. Адміністративний корпус, мой кабінет, кабінети секретаря, їх нету, все розбито. Ну, повреждення стекол где-то процентів на 20, це одне з самых дорогих удовольствий. Ну і оборудование очень дорогое у нас, все Європа, все тому подобное, тоже много повреждений. Губернатор області повідомив, що постраждали щонайменше 5 людей. 2 жінки та чоловік з закритими черепно-мозговими травмами та осколковими пораненнями. До слова, в області продовжується евакуація населення. Голова адміністрації Грайворона написав, що ситуація залишається напруженою та закликав людей скоріше залишити місто.